Сирець. Річка в північній частині Києва, яка має довжину 9 кілометрів та протікає через декілька районів міста. На своєму шляху Сирець частково протікає через підземні колектори, збудовані різними методами та в різні періоди часу. Один із них і буде моєю сьогоднішньою ціллю. Неподалік від одноіменної залізничної станції Сирець впадає в колектор, який проходить під дорогою. Орієнтуючись по історії забудови, яка знаходиться в безпосередній близькості від колектору, можна зробити висновок, що його було збудовано 1955 року, якраз під час виникнення вулиці Щусєва, що на той час звалася Нова. Під даною вулицею, так само як і під вулицею Стеценка, і проходить цей колектор. Ну що ж, настав час спуститися під землю та поглянути, як він виглядає. Привіт всім! Зараз я знаходжусь в підземному колекторі річки Сирець. Даний колектор знаходиться під вулицею Стеценка. Один вихід знаходиться біля вулиці Стеценка, інший біля вулиці Щусєва. По суті, цей підземний колектор... Ой, машини, чутно, як машини наїжджають на люки, і можна почути характерні звуки. Так, отже, колектор має довжину 80 метрів всього лише. Тобто ось видно світло, та вон видно світло. З одної сторони можна зайти нормально, майже в повний зріст, ну а з іншої сторони потрібно заходити навприсідки. Так. По суті, тунель нічого немає цікавого, окрім от красивих таких поворотів та підключок. Ось таких підключок з дощової каналізації. Ось де вони. Ось це дощова каналізація з вулиці Стеценко, а це я не знаю звідки. Здається, з парку або якоїсь підземної річки. Так, ну гаразд. А я йду далі. От далі, ближче вже до виходу, з іншої сторони тунелю, стеля помітно опускається. Точніше, не опускається, а так. А рівень води піднімається. От я вже майже на присідки йду. Так. Ось. Далі я вже пройти не можу. Дуже вузько. Отже, ось це є русло річки підземне. Воно має прямокутну форму. Тунель річки має прямокутну форму. Так. Зараз я погляну, що тут тунеля. Якщо звернути увагу на сміття, яке висить майже під стелею, можна зрозуміти, що даний колектор іноді заповнюється водою повністю. Зазвичай це відбувається під час зливи або паводків. Також під час цих явищ прискорюється природне руйнування тунелю. Тому, відповідно, подібну погоду збільшується ризик обвалу. Якщо ви зібралися відвідати подібне підземелля, не наражайте себе на небезпеку. Приділіть особливу увагу погодним умовам. Здавалося б, даний колектор ніякої цінності для дослідника підземель не несе. Да й взагалі, при наявності гумових чобіт, його можна використовувати як підземний перехід. Але проникнувши всередину, можна зрозуміти, що цей колектор не такий вже й простий, як здавалося. До нього під'єднано багато підземних комунікацій, які виконують гідротехнічну функцію. Це є колектори дощової каналізації з вулиць Щусєва, Стеценка та Сирецького дендропарку. Також вода з водозбірників в озерах Сирецького парку. І також колектор притоку Серця, вода із якого впадає в ці озера. Ці всі підземелля є окремими системами, які будуть темою наступних відео.